Опади у вигляді граду скасовуються. Бійці одного з підрозділів ССО знищили 3 російські установки реактивної артилерії поблизу Бахмуту. Які вони? Ювелірні влучання у наступному відео. Понад 40 бойових зіткнень відбулося на сході України. Впродовж минулої доби важкі бої тривають на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. За даними Генерального штабу ЗСУ, Москва активно застосовує військову авіацію, б'є і по позиціях ЗСУ, і по мирних українських містах і селах. У понеділок росіяни здійснили 56 авіанальотів, випустили 3 зенітно-керовані ракети та 22 рази вгатили ударними дронами. Зокрема, по цивільній інфраструктурі Сумської, Донецької та Запорізької областей. У відповідь авіація Сил оборони вдарила по позиціях ворога 16 разів, а підрозділи ракетних військ і артилерії знищили 3 зенітно-ракетних комплекси росіян, 26 їхніх артилерійських систем та станцію радіоелектронної боротьби ворога. Ранок починається не з кави, а з вибухів під Москвою. Російське Міністерство оборони заявляє про буцімто атаку безпілотників. За даними ЗМІ, один із дронів атакував військову частину. Там влучили у 2-поверхову адмінбудівлю. Інший безпілотник вибухнув неподалік аеропорту Внуково. Московитам довелося скасовувати всі рейси, які прямували до чи з литовища. Один із дронів звалився прямісінько на приватний будинок. Там спалахнула сильна пожежа. Втім, окупанти традиційно звітують. Мовляв, жертв і постраждалих немає. 4 дрони начебто поцілила ППО, а ще один посадили завдяки засобам радіоелектронної боротьби. Очевидці атаки натомість поширюють відео з димом із місць прильотів. Після взриву над лісом чорний стовп. Чуть лівіше 6.23 взрив, аж стіни задрожали. Ти прилетіла, о, там щось горить. Як-то странновато. Пожарнуть надо. Володимир Зеленський закликав Джо Байдена офіційно запросити Україну до НАТО, навіть якщо вступ до Альянсу відбудеться після війни. Про це президент України заявив в інтерв'ю CNN. Зеленський наголосив, саме Байден є особою, яка ухвалює рішення про членство України в НАТО. І офіційне запрошення стало величезним стимулом для українських солдатів. Президент також додав, що розуміє неможливість взяти Україну в НАТО, доки триває війна. Але додав, цитата, «так важливо відчувати, що в майбутньому ти справді будеш поруч із союзниками». Зеленський наголосив, цей сигнал дуже важливий і залежить від рішення американського президента. Шок, проте надія на краще життя. Державна служба з надзвичайних ситуацій опублікувала відео, на якому жителька Херсону Людмила вперше після підриву окупантами Каховської ГЕС прийшла до свого дому. Перші емоції далі в матеріалі. Говорить, тут твоя хатинка там якось стоїть, а потім говорить, ну, я зайшов, ну там, говорить, по колено, це я 6 числа где-то в обід дзвонила, а потім 7 числа я дзвоню, говорить, а там вже, говорить, не переживай, там вже говорить, по самий дах уже, говорить, і дома не видно. Холодильник, оце стіни, оце люстра одна. Все, що залишилося, да, після потопу? Так, взагалі, да, бачиш, робила я декоративну штукатурку сама, мебель, це натурально, взагалі жах, мені хлопці казали, сусід, говорить, не заходи, бо, говорить, тобі треба скорую визивати, говорю, вже все, скорая вся пройшла. 3 дня плакала, а ми не знаємо, мені кажеться, тут і стоять опасно, бо вона зараз і завалиться. Іконка залишилась. Добре, іконку заберу, яка зберігала життя. У мене 250 сортів було ірисів високих, 150 сортів карликових, піони, лілейники, гранати дерева. Нитка надії. Які ж вижила.